Доброго дня. Новини на телеканалі «Миколаїв». І розпочнемо з подій на сході України. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається без змін. Минулої доби російсько-терористичні війська обстрілювали позиції Збройних сил України 21 раз. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Центром вогневого протистояння став Приморський напрямок. Тут опорні пункти поруч Широкиного. Ворог накривав вогнем 122-мм легкої переносної реактивної системи «Партизан» та озброєння бойової машини піхоти. Зазброєння бойової машини піхоти, зенітної установки ЗУ-23-2, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів, гатив по захисниках «Мар'їнки». По оборонцях Красногорівки бив з протитанкових гранатометів, а водяного – зазброєння бойової машини піхоти та кулеметів великих калібрів. І впродовж військової тематики у небі курсанти Одеської військової академії, майбутні офіцери десантників черговий раз відкрили для себе небесний простір. Цього разу задіяли третій курс факультетів підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ та військової розвідки і спецпризначення. Десантувалися з літака Ан-26 зі зброєю та спорядженням з висоти 800 метрів. Подробиці від наших колег від військового телебачення. Стрибок з парашутом – це випробування на відвагу, сміливість та рішучість. У небі – курсанти Одеської військової академії. Майбутні офіцери-десантники в черговий раз відкрили для себе небесний простір. Крім того, що вони виконують завдання щодо здійснення стрибка з літака, з курсантами проведено заняття щодо підготовки вантажів до десантування на парашутно-вантажній тарі. Вантажі підготовлені та завантажені у літак. І курсанти самі це все зробили і також провели якраз десантування вантажів за допомогою парашутної системи ПГС 500 та здійснили стрибки слідом за вантажем. Цього разу задіяли третій курс факультетів підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ та військової розвідки і спецпризначення. Десантували з літака Ан-26 зі зброєю та спорядженням з висоти у 800 метрів. Перед цим проводилося з навчання наземна підготовка, де проводили офіцери, які знаходилися при виконанні завдань антитерористичних операцій, а також інструктора, які були задіяні на дані прыжки. Третьокурсники набули важливого досвіду, виконуючи обов'язки випускаючих та їх помічників. Здійснив свій 25-й стрибок. Перед кожним стрибком ми готуємось на землі. І я думаю, що погодні умови не завадили здійснити мій 25-й стрибок. І я вважаю, що кожен майбутній офіцер должен пройти через це. Передбачено, що за весь період навчання у військовому виші юнаки виконують близько 40 стрибків в різноманітних умовах з різних типів повітряних суден. Олексій Мосейченок, Марина Маркевич, Анастасія Ільяш, військове телебачення. Нова професія для колишніх військовослужбовців. У рамках співпраці України з НАТО відбувся урочистий випуск 23 учасників програми з перепідготовки. Навчальний центр громадської організації «Ліга офіцерів» завершив виконання проєкту «Допомога в соціальній адаптації звільненим військовослужбовцям Збройних сил України». Завдяки цій програмі колишні офіцери мали можливість отримати нову спеціальність. Наша група займалася по судоводженню маломірних судів. Преподаватель у нас хороший був, в течение півтора місяця ми займалися, теоретичні заняття, практичні. І от зараз ми будемо отримувати свідчення об окончанні цього курсу. Сертифікати про закінчення курсів вручив менеджер програми НАТО «Україна» Крістофер Штаут. Він привітав випускників та подякував їм за гарну роботу. Крістофер зазначив, що Україна йде шляхом демократичних змін, та для нього честь допомагати українцям у цьому. На мою думку, зміни видимі, але вони занадто повільні та незначні. Таким чином, існує необхідність збільшення кількості реформ у різних сферах життя, що вплине на звички, можливості та характер людей. Я вважаю, що в майбутньому зміни будуть більш значними. Ми очікуємо справжніх реформ, які знаходяться ще на етапі підготовки. Можливість отримати другу спеціальність зацікавила військовослужбовців. Тому одразу після випуску першої групи організатори та інструктори провели вступне заняття для нового курсу.
Что представляет из себя проект? Проект будет идти по двум направлениям. Первое – это подготовка охранников третьего разряда, и второе – это начальник охраны. В общем, проект называется «Менеджмент безопасности». То есть люди получают официальный документ от Министерства образования и имеют возможность работать по той или иной специальности. Організатори зазначили, вони не лише надають учасникам програми можливість отримати відповідну професійну підготовку, а й допомагають з працевлаштуванням у майбутньому. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем, понад 7 мільйонів гривень для аптек Миколаєва. Уряд виділив кошти на відшкодування медичних препаратів в рамках програми «Доступні ліки». Чиновники врахували затверджений реєстр ліків та кількість хворих, які перебувають на диспансерному обліку в міських закладах охорони здоров'я. Урядова програма «Доступні ліки» розпочала роботу 1 квітня 2017 року у кожній області країни. Пацієнти зможуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно або з незначною доплатою. Уряд продовжить досконалювати систему, щоб охопити всебільшу кількість українців та забезпечити доступ громадян до безкоштовних ліків. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, спілкуючись з журналістами у Харкові. На 2017 рік уряд виділив 500 мільйонів гривень. На думку прем'єра, за один місяць вибудувати роботу цієї програми по всій країні складно. Але за певний період часу система буде працювати і як годинник. Також Володимир Гройсман нагадав, що позаминулого тижня провів селекторну нараду з питань охорони здоров'я з головами обласних державних адміністрацій. Чиновники доповіли, урядова програма «Доступні ліки» почала свою роботу у кожній області. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом інспекція в обласній дитячій інфекційній лікарні. Після розголосу про начебто занедбаний стан медичного закладу чиновники приїхали особисто проінспектувати. Про результати перевірки – далі у випуску. Пошарпані стіни та старі занедбані меблі. Про начебто незадовільний стан умов Миколаївській обласній дитячій інфекційній лікарні наголошували активісти під час зустрічі з губернатором. Я спочатку трошки не зрозумів, про яку саме лікарню йдеться мова, але потім, коли мені вже пояснив заступник, я особисто зараз приїхав до вас, я хочу подивитися, давайте піднімемо всі проблемні питання, щоб громадськість почула це, і зробимо певний план, що ми зробимо для того, щоб всі ці питання ми відпрацювали в позитивному напрямку. Миколаївська обласна інфекційна дитяча лікарня існує з 1983 року. На базі закладу діє 4 профільні відділення – для дітей з вірусними інфекціями, з кишковими захворюваннями, з крапельними інфекціями та гострими і хронічними гепатитами. Розрахована лікарня на 100 койко-місць. Нині є потреба у капітальному ремонті приміщення. Проблеми капітальних ремонтів відділень, першу реанімації, приймального відділення – те, що було і наголошено. Проблема з кадрами. Середнім нам потрібно 8 фізичних осіб, для того, щоб ми нормально могли функціонувати. Тетяна Цимбал показала посадовцям інфекційні відділення, дитячі палати, приміщення для забору аналізів, діагностичний та рентген-кабінети. Я не кажу зараз про можливості. Я кажу про те, що я бачив, і я кажу про те, що треба зробити. Сьогодні я вважаю, що знайдуться певні підприємці. Сьогодні я вважаю, що ми знайдемо трохи грошей, ми допоможемо в ремонті. Наприклад, хоча б відремонтувати ті палати і відремонтувати ремонційне відділення. Наразі у лікарні є гостра потреба у транспорті для перевезення аналізів. Олексій Савченко пообіцяв, розгляне це питання найближчим часом та допоможе лікарні з пошуками спонсорів. Світлана Кльосова, Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна державна адміністрація спрямує близько 26 мільйонів гривень на медицину області. Зміни пропонують розглянути на позачерговій сесії обласної ради. Прийняття змін до бюджету забезпечить стале здійснення програм соціально-економічного та культурного розвитку області, а також своєчасне фінансування проєктів, що реалізуються за підтримки Державного фонду регіонального розвитку. Так, змінами до бюджету, що виносяться облдержадміністрацією, передбачено спрямування майже 26 мільйонів гривень на медичну галузь області. Зокрема, на підвищення оплати праці медпрацівникам, що фінансується з обласного бюджету, планується спрямувати кошти в обсязі 1,4
4 мільйонів гривень. На придбання медикаментів для обласних закладів охорони здоров'я пропонується передбачити 14,2 мільйона гривень. В тому числі придбання ліків хворим на цукровий та нецукровий діабет, придбання медикаментів та виробів медичного призначення, лікарських засобів, лабораторних реактивів, придбання онкомаркерів лікарського препарату для надання екстреної медичної допомоги громадянам каретами швидкої допомоги. Радіофармпрепаратів та препаратів супроводу для лікування онкохворих в онкодиспансері. На придбання медичного обладнання для обласних закладів охорони здоров'я пропонується передбачити кошти в обсязі майже 7 мільйонів гривень, в тому числі на покупку цифрового рентгенівського стаціонарного мамографу експертного класу. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цю годину це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І розширений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться на нашому телеканалі о 19:00. Тоді і побачимось.